Вже бачили все, але такого ще ні. Чоловік в прямому сенсі лежить на мільйонах доларів, поки в нього ведеться обшук просто при правоохоронцях. А хто цей багатій Розповім далі. Ще й СБУ знешкодила злочинне угрупування, яке встигло заробити на ухилянтах понад 40 мільйонів гривень, ба більше в них знайшли й російські рублі. А у Запоріжжі поліцейські викрили шахраїв, які за гроші обіцяли інтимні послуги, а потім ще й кидали замовників. Також ДБР затримало перебіжчика, який після звільнення Херсон знову перевзувся та влаштувався служити у ТЦК. Тим часом на Київщині купи затримали виконавця та замовника вбивства. Ви дивитесь кримінальний дайджест новин на Ютуб каналі Тесан Я Вікторія Гнатюк і ми починаємо. Стільки набрав хабарів, що важко з ними прощатися. На Хмельниччині ДБР викрило такий собі сімейний бізнес керівництво МСЕ та її сином, керівника облуправління пенсійного фонду на незаконному збагаченні на мільйони доларів. Ну, а поки тривали обшуки, чоловік вирішив лягти на свої мільйони на останок і насолодитися. Вас ми знімаємо. Сродить опаку. По Вам І було б смішно, якби не так сумно, бо ці гроші хабарі з ухилянтів їм матуся і син допомагали списатися. І власне під час обшуків у керівниці МСЕК знайшли низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. В Неї ж знайшли ще 100 тисяч доларів. Гроші мати і син вже не знали, куди подіти, що розпихували по шавках. Що ламає дано ну, який вихід на зрую нам? Обережно просто якось намагаєтесь. Ні. так Він просто Ні, бу... А, от і... джекопот. Легенько, то да, давай. Ну давайте все. І почали, да? Це знаєте, той самий випадок, коли питають дружину, а де ти береш гроші? Вона каже: в тумбочці. Їй кажуть, а хто кладе в тумбочку гроші? Вона каже: не знаю. Ну а якщо серйозно, то загалом ось зараз вдумайтеся в цих двох вилучили 6 мільйонів доларів США у різних валютах, і це лише готівка. Загалом вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень. Брендовані прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші у квартирі практично у кожному куточку у шафах, шухлядах, нішах. А ще правоохоронці вилучили документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Але керівницям СЕК не здавалося, і під час слідчих дій намагалися позбутися частини грошей і викинула через вікно дві сумки з півмільйоном доларів. Але якщо ви думаєте, що це все, то це не все. Просто послухайте далі. Також правоохоронці виявили, що родині топ чиновників належать чималі статки. Серед іншого вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3 тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони. 300 тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство. Вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом, за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення. Але українці були б не українцями, якби не накліпали з цієї історії мемів. Тут і Скруджа Макдака згадали і показали пародію і неповторний оригінал з кадрів фільму. Згодом низка ЗМІ заявила, що затримана член депутатської фракції Слуга народу Хмельницької облради. Головна лікарка КЗОС, Хмельницький обласний центр медико-соціальної експертизи, заслужений лікар України Тетяна Крупа. Згідно декларації, за 2023 рік за місцем основної роботи головна лікарка отримала 597 дев'яносто тисяч гривень. Серед інших доходів понад 15 мільйонів гривень та 70 тисяч доларів готівкою. Чоловік підозрюваний Володимир Крупа, екс-керівник Держаудитслужби, А син Олександр Крупа, начальник пенсійного фонду України у Хмельницькій області, до якого також навідались ДБР. І насправді п'ятниця видалася дуже важкою для правоохоронців і сумною для хабарників. Тепер до вашої уваги вже Харківщина. Тільки якщо у попередній історії це був сімейний бізнес, то в цій історії зібралося ціле угрупування, щоб гребти гроші з Хилянтів, а це 13 медпрацівників, які за прас від 2 до 5 тисяч доларів списали понад 400 чоловіків з військового обліку. Правоохоронці виявили цілу мережу по Харкову та області. а Також на Київщині на чолі з головою однієї з міжрайонних МСЕК міста. Один із підозрюваних за сумісництвом ще й депутат міськради області. У фігурантів знайшли понад тисячу медичних довідок та бланків військово-облікових документів, які призначалися для чоловіків, що намагалися уникнути військової служби. А ще було вилучено 250 підроблених печаток і штампів. А також гроші ймовірно одержані злочинним шляхом за матеріалами справи. Фігуранти допомагали ухилянтам втекти від призову на підставі фальшивих документів військово-лікарських комісій. Для цього учасники злочинної групи облаштували у власних оселях підпільні типографії, де виготовляли підроблені довідки ВЛК щодо непридатності до служби за станом здоров'я. Готові фальшивки зловмисники подавали до ТЦК для зняття ухилянтів з військового обліку. Вартість таких послуг становила від 8 до 12 тисяч американських доларів з одного клієнта. За наявними даними, таким чином фігуранти зробили понад 40 мільйонів у гривневому еквіваленті. Для пошуку потенційних учасників схеми ділки використовували особисті зв'язки, зокрема серед діючих військових, які намагалися незаконно комісуватися зі служби. А тепер переходимо до найцікавішого. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад півмільйона доларів. США, майже 80 тисяч євро, понад один мільйон гривень, та навіть увага, російські рублі. Це саме той випадок, коли гроші не пахнуть. Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Я тут промовчу, адже звісно не забуваємо про презумпцію невинуватості. Та все ж питання, де можна так заробити, законно відкрите. Затримали, крім цього, і бізнесменів у Запоріжжі. Щоправда, менших масштабів. Там чоловік та жінка розміщували в інтернет мережі фейкові пропозиції секс послуг. Під час телефонної розмови вони казали, що гроші наперед і просили клієнтів перерахувати аванс від півтори до трьох з половиною тисяч гривень за зустріч із обраною дівчиною. Але упс, після отримання грошей зникали зі зв'язку. Аферистам загрожує до трьох років ув'язнення. Подробиці схеми вже розповіли правоохоронці. Двоє жителів Запоріжжя розмістили в мережі велику кількість оголошень зі світлинами привабливих дівчат, які нібито надають інтимні послуги за гроші. Зацікавлених клієнтів консультував чоловік, який представлявся адміністратором. Він пояснював умови зустрічі, її вартість та просив передплату. Ще частину суму просила перерахувати жінка, яка представлялася дівчиною з оголошення. Вона запевняла, що вже збирається їхати на зустріч однак, кошти до рук не бере з метою особистої безпеки. Коли фігуранти отримували гроші, переслав. Ставали виходити на зв'язок та заносили номер потерпілого до чорного списку. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Запорізькій області ДСР Нацполіції разом зі слідчими запорізького райуправління поліції встановили, що до злочинної діяльності причетні 36-річний чоловік та 31-річна жінка, обидва жителі Запоріжжя. Правоохоронці з'ясували, що в такий спосіб зловмисники встигли ошукати чотирьох громадян. А на київщині поліцейські розкрили вбивство у готелі, затримали копи і виконавця і Розстріляли чоловіка 3 жовтня. Вбитим виявився 48-річний мешканець Львівщини. В загиблого були вогнепальні поранення в області голови грудної клітини та живота. А згодом виявилося, що потерпілий, посварився зі знайомим. А вже той вмовив свого товариша вбити чоловіка. Під час оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що до скоєного вбивства причетні двоє чоловіків: – 53-річний та 51-річний мешканці столиці. Поліцейські встановили, що між потерпілим та зловмисником виникли непри різні стосунки. Фігурант вмовив свого товариша вбити опонента. 51-річний чоловік прийшов до номеру в готелі потерпілого та здійснив декілька пострілів. Втік у ході невідкладного обшуку. Поліцейські вилучили у виконавця вбивства пістолет, патрони, три ручні гранати типу РГД 5 та одну гранату Ф 1 Окрім цього, знайдено та вилучено з вбивства пістолет. Його направлено для проведення відповідної експертизи. Тепер і замовнику і виконавцю загрожує до 15 років тюремного ув'язнення. Це просто не вкладається у голові. Чоловік у Харкові розбещував неповнолітніх хлопчиків. Його жертвами стали діти 11-13 років. А згодом з'ясувалося, що підозрюваний колишній вчитель фізкультури. Після усього цього зі школи він пішов, а щоб його не зловили. Сховався у монастирі на Тернопільщині. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. За даними слідства, у 2018-2021 роках підозрюваний працював вчителем фізичної культури у різних навчальних. Ніх, закладах міста Харкова. Правоохоронці встановили, що протягом цього періоду він чинив сексуальні дії стосовно школярів. Потерпілими стали троє хлопчиків віком 11-13 років. Надалі підозрюваний звільнився та переїхав жити до чоловічого монастиря у Тернопільській області. Наразі вирішуються питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тим часом на Одещині під суд піде правоохоронець, який на шаленій швидкості і не зовсім тверезий вчинив ДТП. Наслідок чого одному з його пасажирів лікарі ампутували ноги. Ще один отримав численні переломи та садна. Тоді у крові водія поліцейські зафіксували 1,47 і проміл алкоголю. Розслідування проводили правоохоронці державного бюро розслідувань. Там нагадали, що ДТП сталося у грудні 2023 року. У день ДТП з чоловіком в авто перебували троє пасажирів. Водночас він летів на швидкості близько 140-160 км на годину і зіткнувся з вантажівкою, що їхало в попутному напрямку. Винуватця ДТП згодом звільнили з правоохоронних органів, а нині він обвинувачується у порушенні правил безпеки, останнє алкогольного сп'яніння, що спричинив. Потерпілому тяжкі тілесні ушкодження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Тим часом у Львові вже отримав вирок чоловік, який розгромив кав'ярню у центрі міста, яку до слова відкрив військовий. Сталося все ще 16 вересня. Тоді чоловік посеред ночі вломився у кафе та розтрощив там меблі та техніку. Про це повідомив сам власний кав'ярні Блек Хани Лука Карпюк у своїх соцмережах та розповів про збитки. Була розтрощена наша ваша улюблена кав'ярня. Першої ночі у приміщення Блекханю Львів на Галицькій шляхом зламу і розбиття дверей вдерся зломисник, особа встановлена, і почав трощити все, що бачив, як наслідок розбиті майже всі скляні вітрини, практично весь посуд, знищено кілька одиниць обладнання та інвентаря, пошкоджено світильники та деякі меблі. Знищено або підлягає утилізації певна кількість товару. Первинна поверхнева оцінка наслідків дозволяє мені сказати, що прямі збитки склали не менше півмільйона гривень. Герой епізоду затриманий працівниками національної поліції. України станом на зараз слідчі дії завершено, а команда вже займається великим прибиранням. Це удар у саме серденько, але кав'ярня відкриється, звучить дещо іронічно, враховуючи факт відсутності дверей, як завжди, о 8 ранку або близько того. Що я хочу вам сказати: я хочу запросити вас на каву сьогодні, завтра, післязавтра. І якщо знайдете час, то і в четвер. І на вікенд я хочу попросити вас запросити на каву своїх друзів, партнерів, коханих. Проведіть у нас зустріч, кол прийдіть почитати книгу. Чи запросіть себе самого на побачення з собою і візьміть до кави Штрудель чи спартак? Вони ж такі класні. Пробачте нам наш не зовсім презентабельний вид. Ми обов'язково все виправимо. До речі, термінал також постраждав. Забігайте в гості і заширте пост, щоб інші прийшли. А вже у суботу, 26 вересня, Галицький райсуд суд Львова виніс вирок чоловіку, який розгрумив кав'ярню військовослужбовцям. Про це стало відомо з єдиного державного реєстру суду. Ових рішень згідно з вироком суду виявилося, що й обвинувачений є військовослужбовцем родом із Вовчанська, що на Харківщині. Під час вчинення злочину він перебував у стані алкогольного сп'яніння та не реагував на зауваження представників охоронної фірми. Зупинити його вдалося лише патрульним поліціям. Відтак дії чоловіка оцінили як хуліганство. Він добровільно визнав свою провину та погодився не оскаржувати рішення суду. Суддя призначили йому штраф у розмірі 25,5 тисяч гривень. Тим часом за матеріалами ДБР будуть судити і запорізького ексвійськома, і не лише через корупцію, а й за те, що він залучив військовослужбовців до ремонту свого будинку. Цього воєнкома викрили ще влітку 23-го року. І спершу експосадовця обвинувачували у безпідставному нарахуванні підвищених. Виплат своїм наближеним підлеглим на суму понад 1 мільйон гривень, але під час розслідування повилазили й інші цікаві факти. У тому ж, 2023 році, посадовець вирішив використати військовослужбовців для ремонту свого нового будинку. До робіт він залучив працівників районних військоматів. Замість служби вони працювали на будівництві зі збереженням повного грошового забезпечення для військових. Посадовець незаконно видавав накази про відрядження військових і підписував документи про безпідставні нарахування та виплати. Таким чином, у лютому, липні 2023 року, замість служби троє працівників запорізьких районних військоматів періодично виконували ремонтні роботи у будинку воєнкома. Наразі Воєнкому обвинувачують у зловживанні службовим становищем та пособництві в ухиленні від військової служби. Ну а за всі свої здобутки він може сісти до 10 років за грати. Також правоохоронці держбюро розслідувань затримали перебіжчика, який після звільнення Херсона знову перевзувся. Та влаштувався служити у ТЦК. Сам підозрюваний колишній співробітник Дар'ївської колонії. І під час окупації частини Херсонської області колишній інспектор колонії влаштувався на аналогічну посаду, тільки от тепер до загарбників. Він працював в захопленому закладі на нову владу до звільнення частини регіону. А от після деокупації вирішив сидіти на двох стільцях і залишився на підконтрольній Україні території. Згодом чоловік був мобілізований та став служити в одному з районних ТЦК Одеської області, де вручав Вістки військовозобов'язаним. але колегам чоловік розповідав про свою свідому позицію та заперечував співпрацю з окупантами. У результаті проведення оперативно-слідчих дій працівники ДБР знайшли документацію щодо функціонування колонії під час окупації, допитали свідків та викрили перебіжчика. Йому повідомлено про підозру у колабораційній діяльності санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Фігурант затриманий, Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. А на Дніпропетровщині підозру у державній зраді отримав молодший сержант. Жант, який обіймав посаду командира відділення, слідство встановило, що 42-річний чоловік вболівав за руський мір і пішов на співпрацю з росіянами через телеграм. Він зливав генштабу і дані про місця дислокації. Та пересування підрозділів та військової техніки зсу на Дніпропетровщині та інших областей України, але пріоритетним завданням йому поставили встановити місця дислокації та пересування підрозділів і військової техніки західного зразка ЗСУ. Зокрема, молодший сержант мав вистежити де розмістили винищувачі f 16 за процесуального керівництва Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони східного регіону повідомлено про підозру командиру відділення за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану частиною 2 статті 111 кримінального кодексу України. Слідством встановлено, що 42-річний чоловік, будучи проросійським налаштованим, прийняв рішення про надання допомоги ворогу в особі співробітника розвідувального центру ГУ ГШ МО РФ. Зв'язок вони тримали через Телеграм. Під час обшуку за місцем проживання підозрюваного вилучили речові докази, які підтверджують його протиправну діяльність. На користь агресора на Львівщині автівка злетіла у кювет. Водій легковика загинув на місці ще до прибуття медиків. Причина ДТП – зіткнення з великою рогатою худобою про це повідомили в ДСНС. Там зазначають, що смертельна аварія сталася поблизу села Річки Львівського району. 47 семирічний водій був затиснутий понівеченими конструкціями автомобіля. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту деблокували чоловіка та передали медикам. Однак від отриманих травм він помер на місці події. Ще двох пасажирів травмовано. Нині ними займаються лікарі. А у Польщі українець накинувся на свою наречену, побив її та покусав. Буває і таке. Польські правоохоронці столичного району Біляни вже затримали чоловіка за побиття його ж майбутньої дружини. Щоправда, вже не факт, що вона піде з ним під вінець. Прислужба поліції ж заявляє, що до чоловіка застосовано нагляд та заборонено наближатися до потерпілої. І до того ж бив він її вже не вперше. До поліції надійшло повідомлення про сварку пари на вулиці. Коли правоохоронці прибули на виклик, з'ясувалося, що 29-річний громадянин України в черговий раз грозився забрати у жінки дитину. Жінка боялася за своє життя та життя дитини, тому звернулася за допомогою до поліції. Агресора затримали та помістили в ізолятор. Слідчим вдалося встановити, що кілька днів тому чоловік побив жінку, тягав її за волосся та покусав. Прокурор вже застосував до агресора поліційний нагляд та заборону наближатися до постраждалої. А біля північної частини Грецького острова Корфу рятувальники 30 вересня дістали тіла двох українок з моря. Про це повідомляють місцеві видання. Зазначаються, що загиблі 52-річна мати та її 32-річна донька були туристками з України. Жінок впізнали за браслетами на зап'ястях. Йдеться у матеріалі. Джерела в готелі розповіли, що загиблі відвідували корфу традиційно щороку. Жорстоку бив ногами, аж взуття злетіло. Це мерзенна історія Запоріжжя, де чоловік відгамселив працівницю бару. Інцидент стався ще наприкінці вересня. За даними змі, дівчина викликала поліцію, щоб вгамувати п'яну компанію. Проте один із чоловіків накинувся на неї та почав жорстоко бити. Згодом виявилося, що поліція таки приїжджала, але на цьому і все не допомогли ні зняті побої, ні відео з камер спостереження. І лише після розголосу правоохоронці призначили службову перевірку і відкрили кримінальне провадження щодо 28-річного чоловіка за увага, умисне легке тілесне ушкодження. Хоча у дівчини струс мозку, чисельні синці та гематоми по всьому тілу. А після удару ногою в обличчя ще й зламаний ніс. Також у Запорізькій області правоохоронці викрали агента ФСБ, який намагався вбити посадовця Мелітопольської міськради. За даними слідства, у червні 24-го року мешканець окупованого Мелітополя свідомо пішов на співпрацю з ворогом та надав згоду в проведенні підривної діяльності проти України. Ба більше росіяни організували йому спецкурс підготовки у навчальному центрі ФСБ. Де власне чоловік і отримав завдання вбити посадовця Мелітопольської міськради, який мешкав у Запоріжжі, для виконання цього доручення підозрюваний прибув до Запоріжжя, але видавав себе за переселенця. Він відслідковував адресу роботи та проживання своєї жертви вивчив основні маршрути її пересування. А потім підстаріх посадовці у під'їзді житлового будинку та завдав йому кілька ударів молотком по голові. Але, попри отримані травми, потерпіли вижив вже після планового вбивства. Підозрюваний збирався знову повернутися на тимчасово окуповану територію Запорізької області через країни ЄС. Проте його вчасно вирахували та затримали правоохоронці. Наразі за рішенням суду він перебуває під вартою. А на Дніпропетровщині затримали чергового шантажиста. Цього разу новомосковську чоловік вимагав у потерпілої майже 100 тисяч гривень за нерозголошення конфіденційної інформації її приватного життя. 34-річна жінка звернулася до правоохоронців наприкінці вересня. Виявилося, її шантажував теж місцевий житель. В обласній поліції вже показали кадри затримання. За вимагання в умовах воєнного стану чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Слідство триває. А служба безпеки України затримала дезертира, який також на замовлення російської розвідки коригував удари по Вінничині та сумщині. За даними військової контррозвідки СБУ зловмисник, – 23-річний контрактник однієї з військових частин України, який у травні цього року втік з місця служби і почав шукати. Швидких заробітків у телеграм-каналах згодом він потрапив у кадрового співробітника головного управління Генштабу збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Російський спецслужбі запропонував дезертиру легкі гроші в обмін на співпрацю за вказівкою воєнної розвитки. РФ, фігурант відслідковував вогневі позиції протиповітряної оборони ЗСУ на території Вінничини. Згодом агента перекинули до Сумської області, де він мав шпигувати за підрозділами сил оборони. Для виконання ворожого завдання агент приховано прибув до одного з міст Поблизу кордону з РФ і орендував квартиру там на два тижні. Вже там фігурант видавав себе за військового при виконанні і намагався ввійти у довіру до місцевих жителів. Таким чином, він збирався темно отримати від них інформацію про українських захисників. Також зловмисник фотографував військові об'єкти та позначав їхні координати на електронних картах для звіту перед російським куратором. Агентурна інформація потрібна була агресору для підготовки атак на позиції Сил оборони із використанням керованих авіабомб, бойових дронів та ракетного озброєння. Військова контррозвідка СБУ завчасно викрила агента і провела комплексні заходи для обезпечення позицій українських військ. Після документування злочинних дій фігуранта його було затримано. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина 2, стаття 111. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Частина 4, стаття 408. Дезертирство вчинена в умовах воєнного стану. Злоумисник перебуває під вартою. Тепер зраднику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ще одного зрадника викрили на Вінничині підозрюваний заступник командира бойової машини. Йому інкримінують державну зраду та дезертирство. За даними слідства, ще у серпні 2024 року. Солдат увійшов до складу агентурної інформаторської мережі, завданням якої є збір інформації розвідувального характеру, яку передавали РФ і для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Діючи з корисливих мотивів за грошову винагороду військовослужбовець неодноразово знімав на відео та використовуючи інтернет месенджер надсилав ворогу точне розташування підрозділів ЗСУ та інших формувань на території Вінницької та Сумської областей. Для коригування та наведення артилерійського вогню, ракетних ударів та іншого вогневого ураження. Наразі зраднику та дезертиру обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права застави. Тим часом цікава історія сталася на Львівщині. Там хлопець заявив, що в нього вкрали машину, проте чоловік не розгубився і разом з товаришем ринувся переслідувати автівку з викрадачем, водночас просячи допомогу у поліції. Авто таки наздогнали, а от викрадачем виявився власник автівки, і він же дідусь хлопця, який заявив про крадіжку. До розшуку та затримання авто були задіяні екіпажі сектору реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та співробітники інших служб червоноградського районного відділу поліцію. Невдовзі правоохоронці виявили автомобіль та зупинили його на вулиці Степана Бандери в Шептицькому. За кермом транспортного засобу перебував власник, дід чоловіка, який повідомив про викрадення. Водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили характерні пошкодження, схожі на сліди Куль. Встановлено, що знайомий заявника, 30-річний житель Шептицького, який разом з ним переслідував нібито викрадений логан, здійснив кілька пострілів з травматичної зброї. Постраждалих внаслідок події немає. Правоохоронці вилучили зброю, з якої були здійснені постріли, та скерували її на експертне дослідження. А на Волині поліцейським довелося наздоганяти мотоциклістів, бо ті мало того, що порушили ПДР, ще й на вимогу зупинитися, не звертали увагу. Згодом виявилося, що один із мотоциклістів неповнолітній, а інший з місця події втік. Під час переслідування керманичі здійснювали небезпечні маневри та зрештою здійснили зіткнення один з одним, впали на проїжджу частину та зачепили автомобіль «Форд», який зазнав механічних ушкоджень. Зрештою, один з мотоциклістів з місця ДТП втік, щодо чого складено відповідні матеріали. Крім того, патрульні встановили, що один із мотоциклістів неповнолітній. На місце події ми викликали батьків хлопця та склали протокол за статтею 184 – невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Купап. А у Дніпрі чоловік не впорався з керуванням і влетів о третій ночі в кафе. На щастя, ніхто не постраждав, але під час спілкування з кермувальником патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Громадянин від освідування у встановленому законом порядку відмовився на чоловіка. Патрульні склали протоколи і відсторонили від керування авто. І наостанок історія з хеппі-ендом. Також у Дніпропетровській області поліцейський допоміг чотирилапому улюбленцю розшукати своїх господарів знесиленого собаку. правоохоронець помітив у лісосмузі і забрав до себе додому. Щоб дізнатися про власників собаки, поліцейський зв'язався з мисливською спільнотою і виявилося, що пошуки песика тривали вже третю добу, і вдома улюбленця чекали господарі. Чотирилапий виявився вихованим та дружелюбним. Він з нетерпінням дочекався зустрічі із своєю власницею. Жінка дуже зраділа та завдячила поліцейському за небайдужість та допомогу у поверненні додому Аскольда справжнього члена родини. На цьому на все, щоб не пропустити нові випуски. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних до зустрічі.